правобережно фасад. У Чернівцях обвалився шматок штукатурки із будинку у середмісті. Він упав на голову дівчині-перехожій. Хто відповість за цей інцидент, з'ясувала Ольга Паламарюк. До лікарні Марія потрапила після того, як на неї впав шматок фасаду. Дівчина якраз поверталася на роботу з обідньої перерви. Йшла звичним маршрутом і не відразу зрозуміла, що сталося. Іду, і чую, впало мені на голову. Помню, що присіла, і хтось підбіг, забрав мене, там був рядом магазин, мене в магазин забрали. У Марії струс мозку та забій голови, її лікують нейрохірурги. Ця травма кваліфікується як легка черепно-мозкова травма. Симптоматична комплексна терапія надається їй, системи, знеболюючі, по симптомам. Штукатурка посипалася ось із цього будинку в самісінькому центрі Чернівців. Фасад ремонтували 11 років тому. Тоді підрядники давали гарантію на свої роботи. Однак зараз будівельну фірму вже не знайти. Професійних робіт по ремонту у нас нічого, на жаль, не відбувалося. З того часу йде амортизація, йде обвал цих конструкцій в весняно-зимовий період, коли там з'являються бурульки. У відділі охорони культурної спадщини кажуть, лише в центральній частині Чернівців 200 аварійних балконів, фасадів значно більше. На ремонт потрібно щонайменше 100 мільйонів гривень. Шматки фасадів у Чернівцях відпадають регулярно. Місяць тому брили штукатурки пошкодили припаркований поблизу автомобіль. Тоді, на щастя, обійшлося без жертв. Відновлювати фасади і балкони повинні управительські компанії, наголошують юристи. І потрібно працювати на випередження. Відповідальність несе балансоутримувач. Всі претензії пред'являються до балансоутримувача. Винна особа повинна відшкодувати нанесену матеріальну шкоду особі, якій заподіяна дана шкода. Можна притягнути, я вже про це говорила, і до дисциплінарної відповідальності, також і до адмінвідповідальності. Тим часом Марія вже написала заяву до поліції. Юристи радять подавати скарги також до виконкому міської ради і профільних департаментів. Однак зауважують, необхідно набратися терпіння. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівці.